Костянтин Денисов на зв'язку з моєю студією. Костянтине, доброго вечора. Дякую, що знаходите час для нашого марафону розказати більше про те, що відбувається там на Запоріжжі зараз. От Генштаб говорить, на сьогодні інформація, що росіяни пробували повернути втрачені позиції південніше Новодарівки Запорізької області, але українські воїни відкинули їх. Як ви бачите цю ситуацію там на Запоріжжі зараз? Наскільки українські воїни просуваються вперед, наскільки вороги хочуть повернути втрачене? Вітаю вас, глядачі каналу. Ну, сьогодні трошки спокійніше. Вчора реально справжнє пекло було на всіх ділянках. Наші хлопці вперто прогризаються і пересуваються. Я би так сказав, прогризаються і пересуваються, вибиваючи росіян з тих чи інших позицій. Росіяни намагаються їх повернути. Вони, зокрема, для того, щоб протидіяти нам і нашим побратимам, активно почали застосовувати авіацію. Давно вони вже не піднімали свої ці штурмовики Су-25, в простонароді грачі. Ну, криють вони жорстко, звісно, і їхні ударні ці гелікоптери відпрацьовують. Ми ж маємо розуміти, що вони мало того, що цілий рік окапувалися, у них все пристріляно, і всюди, як ті комарі, висять дрони, ледь не над кожною головою нашого побратима, хоча й наші їх за крайній ступінь нормально набили. Ситуація складна, і позиційні стрілецькі бої йде контрбатарейна боротьба, дуже складно, росіяни мінами обклалися з усіх сторін, і, звісно, це дуже сильно дошкуляє і наносить шкоду нашим хлопцям. І плюс до того, з мінометів вони із самоходних установок молотять, якби, по наших позиціях. У багатьох хлопців контузії, є поранення. Хто такі пацани, середні важкі поранення, ми тих відправляємо і на лікування, на реабілітацію, але загалом ситуація. Знаєте, я от слухаю людей з передової, а потім читаю звіти там Інституту вивчення війни, наприклад. Вони сьогодні написали, що з тієї причини, що українська сторона нищить боєкомплекти там на тимчасово окупованій території, в Криму, от ми бачили, росіяни на фронті подекуди відчувають снарядний голод. Ну, судячи з того, що ви говорите, це не відповідає дійсності, так? Ну, дивіться, об'єктивності. Інститут вивчення війни говорить про знищення артилерійських складів. Я кажу про те, що росіяни активно використовують авіацію. Через те вони багато, ну, шкоди нашим хлопцям наносять. І гелікоптери, і літаки їхні. Те, що склади артилерійські наші вибувають, да, це абсолютно правда. На тиждень там приблизно 3-4-5, ну, в середньому десь 5 тів боєприпасів на тимчасово окупованій території Запорізької області вибивається. Але все одно їм підвозять, вони ж активно використовують у цей сухопутний коридор з Криму до Ростова, по якому ганяють і техніку, і БК, і боєприпаси, і поповнення. Вони зараз очікують з полігонів Ростовської області, тому що тут у них багато 200-х і 300-х всього цього їхнього гарматного м'яса. Буває таке, що, наприклад, вони трошки зменшують артилерійські обстріли населених пунктів цивільних на лінії зіткнення, але удар артилерії тоді переносять на позиції наших побратимів. Тому, ну, вона така ситуація динамічна, хвилеподібна і може змінюватися кожного. Скажіть, будь ласка, в тому місці, де ви знаходитеся з боку ворога, які підрозділи російської армії? Це добре навчені, елітні війська чи свіжомобілізовані? Можете описати, хто стоїть напроти вас? Ну, Кістяк – це 58-та загальна військова армія, якою свого часу, до речі, командував Валерій Герасимов, який зараз очолює російський генштаб і, по суті, керує окупаційною російською війною. Багато підрозділів Північного Кавказу,
Є підрозділи, на озброєнні яких є оці сонцепьоки. Це страшна дурнацька машина, яка просто випалює там шматками все на лінії зіткнення. Багато артилерійських підрозділів, підрозділи морської піхоти, є мобіки так звані, зокрема, у той мобіки з Підмосков'я, глядачі можуть пам'ятати, відома історія, це ті мобіки, які на полігоні побили там якогось подполковника, і самого головного мобіка там десь на СІЗО забрали, а може він десь там в Вагнері воює, а може вже і загинув к чертям собачим. Є підрозділи, це кадрові підрозділи, підрозділи з бойовим досвідом, починаючи від першої російсько-чеченської, російсько-грузинської війни, війни в Сирії, зокрема, їхні оці інженерні і саперні фахівці, сапери зараз заїхали, вже там більше місяця знаходяться в Запорізькій області, які в тому числі будують їхні оці всі мінні загородження, фортифікаційні споруди. В цьому плані, звісно, там видно, що працюють кадрові російські офіцери, які ну, грамотно вони будують, треба віддати належне. Але і наші хлопці їх грамотно вибивають з позиції, але окрім вибити, треба ще зачистити, закріпитися, окопатися. Тобто це ну, справа не дуже швидка. І тому, коли ми там чуємо, що там контрнаступ, хто скільки просунувся, хто скільки пройшов, ну це часто говорять люди, які просто, можливо, не володіють об'єктивною інформацією про те, що відбувається на тих чи інших ділянках. Неможливо там, знаєте, як сказав один з моїх побратимів, не превращайте контрнаступ в соціалістичне соревнування, хто скільки метрів за день пройшов. Буває дуже складно, буває позиції переходять із рук в руки. Буває, заходять хлопці на позиції, а там стільки подарунків росіяни залишили. Я маю на увазі подарунки в лапках, підступних там. Так що це все, ну я ж кажу, треба все це обережно і зважено робити. Вперед. Скажіть, будь ласка, Костянтине, що от, опишіть, що таке багатошарова оборона ворога? Побудували багатошарову оборону. Як це може зрозуміти звичайний глядач? В основі це мінні поля, мінні загородження, це траншеї, окопи, опорні пункти. Це раз, по-друге, вони все пристріляно, безпілотники постійно ведуть аеророзвідку, а якщо наші хлопці просуваються, закріплюються, якусь там посадку чи опорний пункт, часто по ним луплять оцими дронами-ланцетами. А також дронів постійно на голови нашим хлопцям сипляться бомби. Оце от така система. Що зараз найбільше потребуєте ви там на передовій, зокрема Легіон Свобода? Скажу тільки за Легіон Свободи, мавіки, ще раз мавіки. Хто бажає долучитися іншим способом, у нас на Фейсбуці є паблік Легіон Свободи, там всі є потреби конкретні, звідти, реквізити для донатів, так що кожен може в міру своїх можливостей допомогти. А на загал, якщо говорити, я вже із вашими колегами піднімав цю тему, система відновлення хлопців після контузії, тому що війна арти, контузії, важкі поранення у хлопців, це система реабілітації, система морально-психологічної підтримки, адаптації, допомоги, тому що це нагальна потреба, що, знаєте, ну така не технічна, те, що неможливо руками помацати, але запит цьому є. Я чому про це кажу? Тому що командир мені ці задачі поставив, я з цим стикаюся і починаю врубатися в цю систему державну, розумію, наскільки вона часом косорука, кривонога і дуболомна, але доводиться то все робити, як не працюють іноді оці через бюрократію не працює система морально-психологічної підтримки, доводиться підключати волонтерів. Тут їм респект, уважуха, низький уклін за те, що працюють з нашими хлопцями, допомагають. Буває, що і вночі доводиться працювати з хлопцями. Оця от система морально-психологічної підтримки, звісно, дуже... Ми навіть стикнулися з тим, що виявляється в Україні лише один заклад готує
військових психологів для бойових частин. Так ми вже 10 років воюємо. Ну, що не можна було зробити систему? Ой, скільки багато цих питань, які підвисають у повітрі за ці 10 років. Сергій Фоменко у нас в студії, він вас слухає. Це група «Мандри», ви точно знаєте його. І він весь час киває головою, погоджуючись з вашими словами. Так, Сергію, знайомі ці всі теми? І про мавіки, так, і звичайно. Про все, що говорять хлопці напередодні. Ну, взагалі, дрони дуже важливі, в першу чергу. Це справді прямо нагальна потреба, їх потрібні тисячі, десятки тисяч. І одноразовий розходний матеріал, так би мовити. І це зараз війна дронів, очевидно. Угу. І також очевидно, що потрібна велика моральна, психологічна підтримка багатьом людям. Дуже, це десятки тисяч людей. Це очевидно. Я практично вчора, позавчора, у нас кожен день якісь відбуваються події, де ми щось робимо для військових або з. І я, в принципі, в матеріалі, плюс мій досвід річної давнини, так само дає мені можливість розуміти ситуацію. Угу. Так. Костянтине, оце звернення, яке ви робите на своїх соціальних мережах, воно ж до волонтерів, до звичайних українців, які зараз допомагають Збройним силам. Воно ж не до чиновників і не до Міністерства оборони, так? Ну, дивіться, я сподіваюся, що чиновники це почують. Тому що, дивіться, беремо навіть мавіки, да? І Сергій про це сказав. А у нас же ж, крім того, що немає оцих всіх державних програм по мавіках, ще й немає, майже немає державних програм навчання операторів дронів. Хоча при тому, що у нас зараз іде війна дронів, от мені командир поставив задачу навчити хлопців по державних програмах. Вони та є, але вони написані таким чином, що користуватися ними майже неможливо. Вони або застарілі, або вимагають зібрати купу документів, обігати мінімум 4, а то й 5 інстанцій. І це все настільки довго і кострубато зроблено, що доводиться, знову ж таки, поза свої гроші то все робити, або підключати волонтерські ініціативи. Але ми знаходимо можливість наших хлопців навчати, готувати, тому що да, зараз це війна Арктик і війна безпілотних всіх літальних апаратів. А у росіян на запорізькому напрямку їх тих дронів дуже багато. Їм, по-перше, що постійно підвозять їхні оці псевдоволонтери. По-друге, вони на території тимчасово окупованого Мелітопольського району відкрили потужності по обслуговуванню FPV-дронів, оцих, які скидають нашим хлопцям на голову боєприпаси. Вони в цьому плані дуже грамотно працюють. І вони, оці всі ланцеті у них дуже багато. Плюс вони використовували, ми, правда, один раз тільки це зафіксували, оцей дрон, він, здається, КУП називається, який робить концерн Калашніков. Це теж дуже така смертоносна гидота, яка б'є по нашим хлопцям. Тому тут державі треба врушитися і думати, як то все робити, і забезпечувати підрозділи дронами, а найголовніше – вчити людей з ними працювати, тому що, є той дрон, а людина ним не вміє користуватися, на що вона та потрібна. Я вам просто приведу на прикладі оцієї західної техніки, і далекобійної, і броньованої, яка б вона не була класна, але завдяки тому, що хлопці проходять навчання, проходять курси, опановують, як нею користуватися, тому вона і приносить користь в бою, або вибиває ті ж самі склади боєприпасів, про які ми казали там 3 хвилини тому, або рятує нашим хлопцям життя на полі бою. Реально, сучасна броньована техніка рятує життя нашим хлопцям. Але, знову ж таки, не треба навчитися користуватися, і це ж питання не дня, не двох, не трьох, і навіть не тижня. Костянтине, дякую. Щиро дякую, що приєдналися до розмови, розказали таку важливу інформацію. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи.